Лестница чиста! Рух! Рух! Рух, побыстрее! Ты чого розсівся? Ти маєш триматися за нього! Бігом, бігом! Воздух! Постійні тренування, підтримання навченості особового складу – це дуже важлива річ. Саме завдяки цьому наші хлопці стають справжніми воїнами. Тренування проводиться під керівництвом досвідчених інструкторів та безпосередніх командирів. Смуги перешкод, відпрацювання навчальних питань, комплекс заходів бойової підготовки триває вдень та вночі. 24/7. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!